Мене звати Анна і ви на каналі Color Life. Сьогодні ми з вами поговоримо про мої якісь проміжні покупочки, тому що дещо я вам показувала в розпаковках, дещо ні. Отож, починаємо. Перша книга, з якою я вас познайомлю, це «Позаяк», це поезія, називається «Шедеври». Книга вийшла, як ви розумієте, за оформленням Баба Багаламазі. І її мені подарував Ігор Донець, який нещодавно був у Луцьку і сказав, що я читаю якусь таку дивну попсову поезію, тому треба ознайомитись з нормальними авторами, і привіз мені «Позаяка». Я думаю, що багато хто з вас знає про цього автора, тому не буду його цитувати, як мінімум, через цензуру. Як максимум, можете погуглити, думаю, вам сподобається. До речі, він шикарно читає сам свої вірші, і, по-моєму, це є в Ютубі. Наступна теж поетична збірка – це Сергій Тальчин «Любити». Я знаю цього автора по Дзен.ua з кавер-програмою, тобто з пісенною. Їздили колись брати Капранові, і вона мені страшенно просто подобається, цей ковзарев. Тому так я познайомилася з Сергієм Тальчином, коли дізналася, що він буде у книгарні «Є», вирішила обов'язково завітати і послухати, як же він читає вірші. До того ж, це його нова книга, вийшла в «Небо Book Club Publishing». Дуже гарне, естетично, просто шикарне видавництво. Якщо ви не знаєте про них, зайдіть, будь ласка, на сайт, обов'язково подивіться, познайомтеся. Ще одна книга, це Наталія Матолінець «Варта у грі». Після Гесі я, звісно, побігла в магазини і шукала цю книгу. Вона вийшла, по-моєму, в видавництві «Аса», якщо я не помиляюся. Так, і це таке ж підліткове фентезі, але має бути зовсім не таке, як Гесі. І через те, що я боюся, що вона мені сподобається менше, я поки що його не читаю, тому оглядів ще не було. Наступна книга, про яку я вам вже розповідала саме у огляді, це Таїс Золотковська «Пиши, легкий шлях від ідеї до книжки», про те, як написати свій шедевр, бестселер з чудовими практичними порадами. Залишаю вам посиланнячко на відео. Дійсно прекрасна річ, цікавий твір, і якщо ви хочете дізнатися, як же написати щось, змотивувати себе, знайти цікаві завдання, то ось вам до Таїс Золотковської. До речі, книга вийшла у видавництві «Моноліт Біз». Ще одна книга, яка теж, я вам, по-моєму, показувала, що вона до мене прийшла з книжкової хати. Це така гуртівня, де, напевне, найдешевші книги в Україні, але потрібно робити великі замовлення на суму від 2000 гривень, щоб отримати такі шалено хороші ціни. І це Наріне Абгарян «З неба впало три яблука». Книжку я хочу почитати давно, точніше, я дуже давно хотіла познайомитись з авторкою, мені її радили, тож вирішила все ж таки не зволікати. Ще одна книжкова любов. Я виграла цю книгу у Booklist Challenge, який відбувався в Інстаграмі. І це Ліан Моріарті «Три бажання», книга з КМ-буксу. Книга просто-просто, книгу любов моя. Чому? Тому що мені подобається авторка, вона пише неймовірно, вірно, і це її перший твір, і взагалі тільки три книги переклало КМ, зробіть щось з цим, я дуже хочу прочитати все, що в неї є. Ось, і незабаром чекайте на огляд. І ще одна книга з КМ, це фактично новиночка, Тріш Круко «Північне сонце», про дівчинку, яка мала страшне захворювання, їй не можна було перебувати на вулиці, під сонячним промінням, інакше вона могла померти жахливою смертю. І ось вона підліток, закохується. Я знаю, що ви думаєте, знов книжечка на кшталт «Провина зірок» або «Весь цей світ». Ну, люблю я такі книжки, що тут робиш? Ще не прочитала, тому поділюся з вами враженнями вже, коли дочитаю її до кінця, хоча почала я її, брала з собою на озеро. І дві прекрасні, такі дуже гарно інстаграмні книжки – «Кетрін Г'юст», це «Секрет» та «Лист». Чудова інтелектуальна жіноча проза. Щиро раджу, якщо їдете кудись на відпочинок або хочете почитати саме чогось легкого. Це шикарні книги, на них нещодавно був огляд, тому теж залишу вам посиланнячко. І на цьому, напевно, в мене з покупками все. Чому? Тому що були жахливо великі розпродажі в КСД, я вам показувала всі 14 книг, якщо треба колись читати. Тому поки ось так, знайомлю вас з цими моментами,
маленькими такими надбаннями. А якщо ви, до речі, щось читали з цього, поділіться враженнями в коментарях. Буду щиро рада дізнатися думку з приводу того чи іншого твору. І на цьому у мене все. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал та до наступних зустрічей. Бувайте!